пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Назар Лозовий – військовослужбовець 17-ї танкової бригади ЗСУ. Боєць був тяжко поранений під Бахмутом рік тому. Позаду кілька місяців лікування та реабілітації. Але коли дізнався про можливість взяти участь у змаганнях «Ігри нескорених», з'явилося нове натхнення. Назар представлятиме Кривий Ріг у двох дисциплінах – волейболі, сидячі та пауерліфтингу. Я пишаюсь тим, що я знаходжуся в такій команді. Усі ми – учасники бойових дій, ми дійсно друг друга розуміємо і не треба навіть зайвих слів. Окрім того, тут просто приємно знаходитись через те, що не дивлячись на поранення, не дивлячись на інші якісь обставини, вони прагнуть досягати якихось вершин. До змагань спортсменів готують найкращі тренери. Олександр Гончар змагатиметься з нескореними в силовому триборстві. Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла. Зараз у нас поки що двоє підопічних, я думаю, що вид спорту такий доволі популярний, то ми з часом команду збільшимо. В іграх нескорених змагатимуться 24 мужні воїни з Кривого Рогу. Вони усі – учасники бойових дій, які були поранені, але не втратили жаги до боротьби. Змагатимуться з представниками інших міст у волейболі, пауерліфтингу, настільному тенісі, легкій атлетиці, стрільбі з лука, плавані та велоспорті. Ми всі згуртовані, ми всі заряджені енергією криворізькою. Ми от міста ми все отримали. Зали, басейни, форму сучасну, іспанський бренд «Радар» форма, кросівки, сумки ми отримали від міста. І тепер треба тільки нам місто віддячити. Грамотами, медалями. Для участі у всеукраїнських змаганнях криворізька команда нескорених отримала брендовану спортивну форму. На формі зображений логотип «Козак із двома шаблями» як символ духу незламності українських героїв, які попри поранення відстоюватимуть спортивну славу Кривбасу. Відчуття того, що ми команда – це вже 50% успіху. У нас єдина форма однакова і єдиний логотип. За основу логотипу ми взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», яка обороняла місто Кривий Ріг в цьому році. Я думаю, це символічно. Всеукраїнський турнір «Ігри нескорених» відбудеться у квітні у Львові. За результатами виступів найсильніші спортсмени увійдуть до збірної команди України для участі у міжнародному етапі змагань у німецькому Дюссельдорфі у вересні цього року. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, «Кривий Ріг», 5 канал.